16,50 за буханку хліба, стільки ж за батон. За прогнозами експертів, ціна на хліб зросте ще на 50 копійок. Через зростання послуг на газ та електроенергію українці платитимуть за хліб більше, кажуть економісти. В середньому подорожчання відбудеться на 5%. Здорожчання будь-яких соціальних продуктів, воно завжди відчутне для населення, але я думаю, що направду це нас чекає практично безповоротно, і для цього є низка об'єктивних факторів. Перший фактор – це є збільшення мінімальної оплати праці. У департаменті агропромислового розвитку Івано-Франківської ОДА називають ще один із чинників подорожчання хлібобулочних виробів – це зростання ціни на зерно. Для прикладу, в минулому році вартість тонни пшениці, середня ціна – складала 3700 гривень, в даний час 8800, у 2,4 рази. Ну, чим це пояснюється? Пояснюється тим, що збільшився попит як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках, а також, є вплив погодних умов. Зросло у ціні і борошно, каже Іван Андріїшин. В минулому році тона борошна середня ціна складала 10 300 гривень, то зараз 12 200. І це приблизно 18% ріст. В свою чергу фахівці прогнозують, що ціна пшеничного хліба цілком може піднятися до 20-24 гривень за кілограм. Зростання в 5% означає плюс гривня-гривня 50 до вартості цього хліба. Івано-Франківці такому зростанню не раді. Ну що, бензин подорожчала, ніхто нічого не каже. Хліб подорожчав раз, тепер недавно знову на 50 копійок подорожчав, зараз не знаю, скільки буде. Ну і що коментувати? Якісь коментарі, що треба? Той, хто має пенсію, то може вижити на то. А ще слідом за хлібом, за словами експертів, подорожчають й інші продукти харчування. Зокрема, суттєво зросли у ціні яйця. Якщо у листопаді собівартість одного яйця була 1.70 гривні, сьогодні майже удвічі вища. Ольга Гриць, Олег Рудак, новини телерадіокомпанія «РАІ».